На зупинці громадського транспорту по вулиці Театральній помер 72-річний чоловік. Людмила Пястківська, дружина померлого, розповіла кореспондентам Суспільного, що йшла разом із чоловіком до зупинки, де раптом йому стало зле. Голова закрутилась, то впав. Так він взагалі не до лікарів не звертався. Тетяна Носарчук, старша інспекторка прес-служби патрульної поліції в Житомирській області, розповіла, що з колегою проїжджали неподалік і побачили, що падає людина. Поліцейські викликали швидку та почали надавати першу допомогу. І ми одразу всі повискакували, почали надавати допомогу, щоб якнайшвидше врятувати людину. По приїзду бригади екстреної медичної допомоги знаходився чоловік без явних ознак життя. Було розпочато реанімаційні заходи, які ефекту не принесли. Констатовано смерть. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.